Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Забитим голом та двома результативними пасами відзначив свій дебют у збірній кардиналівець Олександр Бондар. Бондар. 5-1. Баскетболістки Сузір'я були двічі розгромлені вінницькими блискавками. Ми старались, ми готувались к этому туру, тому що ми знали, що нам суперники достойні. Зі змагань з кульової стрільби у Рівному розпочалася традиційна міська спартакіада. Головніше, щоб ці вправі не хвилюватися і бути впевненим в собі. Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Гравець рівненського кардиналу Олександр Бондар успішно дебютував у складі національної збірної України з футзалу. У товариській грі проти поляків, що відбулась у Львові, 31-річний рівнянин був одним з найпомітніших у складі українців. Він віддав дві голові передачі, а також забив один гол. Центр віддає на Бондара. Бондар. 5-1. У підсумку наша збірна перемогла 6-2. У телефонній розмові «Телеспорт» Олександр розповів, що у Львові на матчі панувала незабутня атмосфера. При цьому він висловив сподівання, що це його не останній виклик до збірної. У рамках підготовки до Євро-2014 українці провели проти поляків дві гри. У першій, в якій Бондар участі не брав, наша команда теж перемогла з рахунком 3-0. А за кілька днів до цього Бондар разом зі своїми партнерами по кардиналу провів непросту гру у Донецьку проти «Єнакіївця». Про її результат ми вже розповідали, тепер подробиці. Поєдинок пройшов за переваги господарів. «Єнакіївець» і, зокрема, його бразильські легіонери раз по раз створювали моменти біля воріт Івана Гурка. Втім, рівняни грали зосереджено і в середині другого тайму саме нашій команді вдалося відкрити рахунок. Передачу з лівого флангу сильним ударом замкнув Андрій Паршиков. Складно сказати, як би воно було за нічийного рахунку, але пропустивши гол, єнакіївські бразильці помітно активізувалися. Кардинал же, навпаки, почав втрачати концентрацію. Як наслідок, Бруно Мело, Тіаго та Бетіньо на 30-й, 32-й та 36-й хвилинах забили 3 голи. Рівняни могли врятувати гру. На передостанній хвилині Віталій Нестерук після прострілу Паршикова забив у свої ворота. А на останній секунді сам Паршиков небезпечно пробував, але воротар був на місці. Отож, єнакіївець Кардинал 3-2. Наша команда, як і раніше в екстралізі, передостання. Наступну гру чемпіонату рівняни проведуть у середу, 20 лютого, у себе на майданчику проти Луганського ЛТК. А 24 лютого, знов-таки у Рівному, на підопічних Сергія Піддубного очікує кубкове протистояння проти Харківського Локомотива. Міні-футболісти «Кардиналу-2» зазнали чергової поразки у чемпіонаті України серед команд першої ліги. У Чернівцях рівняни, вигравши перший тайм 2-0, у підсумку поступилися лідери групи А «Меркурію» 3-9. Варто зазначити, що грали юні рівняни майже зразу після дороги. До того ж, через застуду не поїхав до Чернівців їх тренер Віталій Засмуржук, тож керував командою Вадим Басюк. Після 9 ігор у турнірній таблиці групи А «Кардинал-2» на передостанньому 6-му місці. Чергову гру він проведе 16 лютого у Рівному проти Ковальського «Аперкота». Початок зустрічі о 13:00. Вісімнадцятирічна рівнянка Наталія Прищепа стала чемпіонкою України з легкої атлетики серед молоді. На чемпіонаті у Сумах у бігу на 1500 метрів наша спортсменка, яка не входила до числа фавориток, випередила більш досвідчених суперниць. Для Наталії це став вже другий успіх протягом тижня. Перед цим на цій же дистанції вона стала чемпіонкою України, щоправда, серед юніорок. Готували Наталію Прищепу до змагань тренери Андрій Попіляєв та Михайло Романчук. Баскетболістки Сузір'я ось дюшорну ВГП у себе на майданчику зазнали двох нищівних поразок від вінницьких блискавок. У суботу рівнянки поступилися з різницею у 30 очок – 46-76, а в неділю у 40 – 63-103. Можливо, нам не вдалося в захисті так, як ми хотіли, тому що команда була досить високого рівня. В нападі ми трошки якби розпалися, тому що наші взаємодії не спрацьовували, в захисті вони нас накривали, але все-таки ми намагалися наздогнати, перегнати, але нам не вдалося це. Переконливі перемоги, за словами вінницьких дівчат, є свідченням того, що до ігор Сузір'я вони підійшли максимально відповідально. Тим більше, що перед звітним туром ні Сузір'я, ні блискавки очок ще не втрачали.
Ми старались, ми готувалися к этому туру, тому що ми знали, это нам, ну, соперники достойні. Було б тяжело, как бы, играть, то ми к этому готувалися і психічно, і фізіологічно. Після ігор, незважаючи на величезну різницю в рахунку, тренери команд сипали на адресу один одного компліментами. Завжди команда рівна з Сузір'я. Мені дуже подобалось, імпонувало. Прекрасні діти, ваші равенчанки, прекрасний тренер. Играли в высшей лиге, были призерами высшей лиги. То есть есть традиции. Но то, что мы сегодня сильнее вот по этим двум играм, ну я не знаю. Время покажет, почему молодежь подрастает в вашей команде. Дуже задоволений тим, що є така команда, як Вінницькі Блискавки, в якій грають дівчата старшого віку, на яких можна вчитися. Так як в основному всі команди Франківська, Львів і Тернопіль – це є команди університетів, де грають чисті студенти, і немає такої вікових старших дівчат, як в команді Вінниці. Тому дуже приємно було зіграти таку гру з такою командою, яка показала нам багато проблем в нашій команді, яких треба виправляти по ходу цього сезону. Таким чином, у групі А першої ліги Вінницькі Блискавки одноосібно очолили турнірну таблицю. В активі Сузір'я 6 перемог і 2 поразки. Наша команда – друга. Наступні матчі підопічні Валерія Жартуна проведуть 16-17 лютого, знов-таки у Рівному проти Львівської політехніки. Та команда, ну, слабша, звичайно, за цих. Ми, звичайно, настроєні на перемогу. І приходьте всі бажаючі. Приватний багатофункціональний спортивний комплекс з трибунами на кілька тисяч місць вже незабаром може з'явитися у Рівному. Про це в ефірі програми «По суті» телеканалу РТБ повідомив заступник голови обласної державної адміністрації Олексій Губанов. Де саме і коли з'явиться новий об'єкт, чиновник поки що не знає, але переконаний, що він суттєво вирішить проблему зі спортивною базою у краї. Зараз ми працюємо над іншим проєктом, паралельно з стадіоном «Авангард», там, де є можливість взагалі комерційну складову підтягнути. Зал, в якому від мініфутболу, від футзалу, до боксу, до баскетболу, волейболу, тобто всі такі зальні види спорту, можна було б об'єднати і зробити хоча б до 3000 посадочних місць. Жіноча збірна Рівненщини з кульової стрільби вперше в своїй історії стала чемпіоном України. Оксана Камінська, Людмила Ковальчук та Юлія Бороденко цього результату досягли у стрільбі на 25 метрів на чемпіонаті, що завершився у Львові. Крім того, у Камінської на 25 та 10 метрів срібні нагороди в особистому заліку. Причому поступилася Оксана лише олімпійській чемпіонці Олені Костевич. Не залишилася без нагород і чоловіча команда. Олег Омельчук, Андрій Сокол та Роман Нагорний у стрільбі на 50 метрів стали другими, а на 10 метрів – третіми. У цих дисциплінах в особистому заліку Омельчук виборов 2 золота. Тепер на Омельчука та Камінського очікує чемпіонат Європи з пневматичною зброєю, що відбудеться наприкінці лютого у Данії. Тим часом у Рівному пройшов чемпіонат міста з кульової стрільби. Протягом 2 днів змагалося 20 команд. Це як колективи різноманітних навчальних закладів від ліцею до університету, так і команди установ та організацій. Перед стартом стрільці добре знають правила змагань. На виконання даної вправи дається 20 хвилин. Я думаю, за цей час можна навіть не хвилюватися, встигнути, і все буде добре, і гарно відстрілятися. Серед учасників кілька новачків – Рівнеобленерго та Інститут славянознавства. Цей факт організаторів радує. Кількість команд збільшилася на 2. Тобто кількість команд в місті збільшилась, тобто і учасники самих людей, які приймають участь у змаганнях, збільшилися. У підсумку прогнозовану перемогу здобули представники МГУ. Команда УМВС – друга, гуманітарного університету – третя. Чемпіонат з кульової стрільби став першим з 14 етапів загальноміської спартакіади. Триватимуть ці комплексні змагання до кінця року. Наступним видом програми буде волейбол. 5 медалей на чемпіонаті України з гирьового спорту, що завершився у Тернополі, у дисципліні поштовх довгим циклом здобули представники Рівненщини. Найуспішніше виступив чемпіон світу Олексій Котвінський, який переміг у ваговій категорії до 65 кілограмів. Срібло в активі Олексія Прохорчука, бронза у Юрія Чубаєвського та Івана Макаренка. Готував нашу команду до змагань тренер Леонід Момотюк. За підсумками чемпіонату України буде сформовано збірну для участі у чемпіонаті світу, що відбудеться у квітні в Ташкенті. Вже може готуватися до поїздки в Середню Азію Олексій Котвінський. Також має на це шанси Олексій Прохорчук.
Лижні перегони відбулися у Рівному. На імпровізовану трасу парку імені Шевченка вийшло 30 місцевих лижників-аматорів. Серед учасників переважно студенти гуманітарного університету, а також кооперативного та медичного коледжів. У підсумку серед чоловіків у молодшій та старшій вікових групах перемогли, відповідно, Тарас Яскевич та Юрій Єфімчук. Серед жінок не було Рівних і Вікторії Шолоті. Організував лижні перегони обласний центр «Спорт для всіх» з нагоди зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю, що стартує цього тижня у Румунії. Нещодавно створене обласне управління у справах молоді та спорту очолив екс-голова Рокитнівської райдержадміністрації Іван Власик. Його вже представили колективу. Новий структурний підрозділ об'єднав у собі два відділи з питань фізкультури та спорту, а також сім'ї та молоді. Колишній спортивний очільник краю Володимир Гуділін у новому управлінні працюватиме заступником. Щодо екс-керівника відділу сім'ї та молоді Михайла Волинця, то його призначено головою Корецької райдержадміністрації. І на завершення олімпійська вікторина розпочнемо з попереднього запитання. Звучало воно так. Протягом багатьох років спортивним функціонером на Рівненщині працював легкоатлет Іван Чернявський. І хоча до нас в область він переїхав вже після закінчення кар'єри, Рівненщина теж має право вважати його своїм олімпійцем. Запитання. На Олімпіаді якого року або в якому місті виступав Іван Чернявський? І відповідь така. Було це на Олімпіаді у Мельбурні у 1956 році. Там Іван Чернявський у бігу на 5000 метрів посів 10 місце. І правильних відповідей надійшло 4. Їх дали Ігор Саворона, Василь Опанасюк, Петро Кандиба та Віктор Матієнко. Саме прізвища цих людей на папірцях знаходяться у нашому барабані. Зараз проводимо таке швидке експрес-жеребкування. І зараз визначаємо, хто ж з названих знавців олімпійської тематики переміг. І переміг Ігор Саворона. Вітаємо нашого глядача. Запрошуємо на нашу телерадіокомпанію отримати призи. Це, як і раніше, футболка та бейсболка від Національного олімпійського комітету. І переходимо до нового запитання. Увага, нове запитання. Самостійною командою Україна брала участь у 10-літніх та зимових олімпійських іграх. За цей час Рівненщина делегувала на ігри 24 своїх атлети. Втім, була одна олімпіада, де у складі української делегації наша область офіційно представлена не була. Отож, що це за олімпійські ігри, в якому місті і в якому році? Питання, як на мене, не складне, але не таке вже зовсім легке. В інтернеті відповідь непросто, буде на нього знайти. Відповіді ви можете, як і раніше, повідомити трьома шляхами. Шлях номер один – одразу по завершенні програми зателефонувати до нашого чергового за телефоном 23-52-61. Шлях номер два – написати повідомлення на електронну адресу служби інформації телеканалу РТБ. news@rtb.ua. До речі, як показує практика, це найпопулярніший шлях, яким користуються наші глядачі. І третій шлях – дати відповідь у групі під назвою «Телеспорт» в соціальній мережі Facebook. Також додам, що наша програма, як і раніше, знаходиться в інтернеті на сайті телеканалу, і саме там можна її переглянути і ще раз послухати запитання. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.